Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Суперлегка не горить і не промокає. Сітку розміром 1000 квадратних метрів сплели волонтери Хмельницького. Ремонтні роботи костелу, пам'ятки архітектури національного значення у Підлісному Мокарові призупинено. У чому причина? Вшановують полеглих. В обласному центрі під час загальнонаціональної хвилини мовчання лунає мелодія «Шана». Суперлегка не горить і не промокає. Співзасновниця громадської організації «Сильна жінка» Алла Учик розповідає про маскувальну сітку для українських військових. Ми зробили, побили свої вже рекорди. Ми зробили сіточку 30x40. Нам хлопчики замовили, ми не знаємо, на що вона. Цією своєю акцією чи рекордом ми хочемо привернути увагу всіх людей, що це є дуже необхідне. І щоб люди звернули увагу і до нас долучалися. У багажниках двох автівок сітку привезли до одного із стадіонів Хмельницького. Давай туди сідати, так через метр, щоб було видно. Далі маскувальну сітку розміщують на стадіоні. Для виготовлення цієї маскувальної сітки використовували спеціальну тканину. Ми замовляємо рулони з панбон чи Оксфорд, такі, щоб не бачив тепловізор, і замовляємо рибацьку сітку в Греції. Сітку розміром 30x40 волонтери з'єднують між собою з двох частин. 15 і довжина 40. Має бути така одна сіточка. Любов та Ірина – волонтерки, котрі долучились до її створення. В організації вони з 26 лютого минулого року. Почали плести сітки. З чого ми тільки їх не плели? Із кусочків, із сусідів, і військові частини віднімали свої загашники. Ще у нас була форма з 82-87 року. Ми її пороли, підбирали тканинки, а потім вже вийшли на такий рівень, що почали робити таку красу. Аби повністю розгорнути та з'єднати сітку, витратили 40 хвилин. Виготовляли ж її 20 людей щоденно протягом місяця. Ніна Слободян з липня минулого року допомагає українським військовим. Вважається, мій обов'язок. Все просто-напросто. Я або ріжу, або плиту. Це все залежить від того, що як є час. Я кожен день плиту по 2-3 години. Бачила, заміряли розмір. Да. Великі. Получається 43 метри і 30. Власний рекорд волонтерів фільмують для представника Книги рекордів України у Хмельницькій області. Після маскувальну сітку передають військовим. Україна! Слава Русі! Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Суспільне новини. Хмельницький. Отре, дякую вам за вашу незламність, за вашу силу, за вашу волю. Так, координаторка акції «Поверніть героїв додому» Хмельницькому Леся Стебло звертається до тих, хто прийшов підтримати українців, які перебувають у російському полоні. Сьогодні на акції в середмісті Хмельницького, за її словами, зібралися понад 30 жителів обласного центру Хмельницького та Шепетівського районів. Робимо це в першу чергу для тих військовополонених, які повернуться. Ми підтримуємо родини тих, хто чекають, бо для них це дуже важливо. Акція «Поверніть героїв додому», говорить Леся Стебло, відбувається в Хмельницькому щоп'ятниці від 19 серпня 2022 року. З нею минулого тижня хмельничани їздили і до Одеси. Серед них мати полоненого азовця Тетяна. Коли ти сидиш в чотирьох стінах і при цій проблемі, що ти ждеш і немає вісточки, то зустрітися з такими самими, як ти, це дуже важливо, дуже. І підтримати один одного, і сказати світу про свою проблему. Цими вихідними акцію «Поверніть героїв додому» хмельничани організують у польському Кракові, розповіла одна з її учасниць, яка чекає з полону нареченого, Таїса. Ми хочемо закликати людей за кордону, інших країн світу, щоб разом з нами боролися, щоб нам допомагали, щоб вони розуміли, що таке війна і з чим стикається на даний момент Україна і родини. Із акцією до Польщі, за словами Таїси, хмельничани поїдуть втретє. Долучаться до них і родини з Київщини. У Хмельницькому наступна акція «Поверніть героїв додому» відбудеться 18 серпня. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Поки що бачу і 19 століття, але є фрагменти, можливо, і культури, археологічної культури Трипілля. Гільза від мілкокаліберної рушниці,
А якщо враховувати, що тут були черепа з дирочками, можливо, це якісь тут і розстріли були. Директор державного заповідника Межибіж Олег Погорілець у якості археолога працює у складі комісії з обстеження пам'ятки архітектури національного значення, що у Підлісному Макареві. Показує артефакти, які буквально на поверхні куб ґрунту з-під фундаменту костелу. 4 серпня людські рештки там помітила керівниця Малієвецького музею. Він у сусідньому селі. Анастасія Донець розмістила у себе на фейсбук-сторінці відео з обуренням. Тут такий прекрасний костел. І балансоутримувач, релігійна громада, без будь-яких дозволів почала вскривати фундаменти. Вони хотіли для чогось зробити гідроізоляцію. Жодних археологічних досліджень, жодних дозволів. Що ми бачимо? Просто на купі. Ми просто бачимо рештки суглобів, поховань людей, які були тут поховані. От, дивіться, просто лежить людський череп. Настоятель храму Валентин Розгон каже, поховання дуже давні. Мають бути поховані люди, які десь жили в 17-му, може початок, ні, навіть 18-й, вже навіть не за 2 століття. Судмедексперта я запитував, бо в мене ж були всі ці представники, чи вони можуть ідентифікувати. Вони сказали, що ні. От, я не знаю, чи можуть це зробити археологи. 82-річна Євгена Кузяк проживає навпроти костелу і є його прихожанкою. Каже, останні роки у храмі помічала надмірну сирість. Це ж дані Адам. Всередині дуже почало цвести сировість. Настоятель храму каже, тими роботами намагалися врятувати 1,5-столітню будівлю від вологи. Це робилося своїми силами, зі спеціалістами, які робили ці речі вже до цього. Кам'янець-Подільський, Ярмолинці, теж костіл, який побудували, так само Орловський, він вже це зроблено давно. І Городок. Директорка товариства «Кам'янець-Подільська реставрація» Раїса Розум'як каже, на її думку, роботи на цьому етапі зроблені правильно. Рішення прийнято вірно ксензами, вони його опікуються ним, вони розкопали до фундамента, до речі, зробили все дуже грамотно, згідно ДБН про ремонтно-реставраційні роботи, але наразі вони просто не отримали дозволу на археологічні розкопки, як би то потребувало ДБН, але роботи зроблені, ми подивимося, проведемо дослідження, видамо рекомендації. Анастасія Донець розповіла Суспільному телефону, що причину перезволоження кварту було б усувати іншими способами. А якщо є певна вогкість в фундаментах, то це тільки тому, що засмітилися старі водовідведні системи. Їх просто потрібно було почистити. Купити нові, відповідні до площини даху РНВ. Там ж РНВ абсолютно були несправні. І вся вода з даху йшла під стіни. А гідроізоляційними роботами, які відбувалися, вважає Анастасія, пошкодили фундамент костелу, про що повідомила в поліцію. Як було з'ясовано попередньо, на території цього костелу проводилися реставраційні роботи, пов'язані з укріпленням фундаменту, але вони проводилися без відповідних дозволів та залучення спеціалістів, в результаті чого було пошкоджено як саму будівлю, так і розкопано прилеглу територію. Наразі, за даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 298 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за пошкодження об'єктів культурної спадщини. Заступниця начальника управління культури Хмельницької ОВА Валентина Лукашук каже, неоготичний костел у Підлісному Макареві – він єдиний такий в області і є пам'яткою архітектури національного значення. Кожна пам'ятка, вона проходить якийсь певний період і вона потребує реставрації. І є проблема замикання стін в цій пам'ятці, зокрема в костелі, тому що тут є багато факторів, які впливають відповідно на ось це перезволоження стін. Релігійна громада розпочала робити гідроізоляцію фундаментів. На сьогодні ці роботи є призупиненими. Ми проводимо консультації з відповідними установами, які мають досвід роботи з пам'ятками. І відповідно потім будуть прийняті якісь певні міри, тому що ми маємо надати фахову консультацію стосовно цього питання, ну і вирішити правильно це в правовому полі. Порушення культурного шару довкола костелу відзначає археолог Олег Погорілець. Каже, тут необхідний археологічний нагляд. Для цього потрібно звертатися в охорону археологічну службу Інституту археології, і приїжджають спеціалісти, і вони вже і дають рекомендації, відповідно, і якщо виявляють об'єкти, а в тому числі і захоронення, то вони вже проводять їх наукове дослідження.
Роботи по відкриттю фундаменту костелу призупинені. Все закрито захисною плівкою. Наразі парафія замовила документацію на протиаварійні роботи. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільні новини, Хмельниччина. Понад 150 тисяч підручників для 5-6 класів нової української школи отримала Хмельницька область від Міністерства освіти. Це 65% із замовлених. Потреба для Хмельниччини була 230 тисяч. Про це Суспільному розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Дар'я Басюк. Це досить велика кількість, яка значною мірою задовольнить потреби тих, хто навчається на Хмельниччині. Хочу сказати, що вже понад 58 тисяч підручників з різних дисциплін завезено на наші склади. Минулому році 6 клас взагалі не був забезпечений підручниками, було припинено фінансування. Зараз підручники і для 5 класу, і для 6 класу будуть роздані по школу. Електронні підручники є в прямому доступі. Ми на сайті департаменту, на інших інформаційних ресурсах опублікували лінки, за якими можна знайти доступ до всіх підручників в електронному вигляді. За її словами, решту друкованих підручників, якщо виникне потреба, мають закупити територіальні громади. П'ята на годиннику Україна вшановує пам'ять загиблих у війні, яку почала Росія. У Хмельницькому в цей час лунає мелодія на початку пішохідної Проскурівської. Повз куби з портретами героїв проходить з онучкою місцева жителька Інна Мефодіївна. Жінка каже, її син загинув, захищаючи Україну. Він шов, знав, що його от сьогодні його вб'ють. І він мене залишив, коли він мною дорожив там. Мамочка, нічого не делай, бери себе для мене, за мене не думай, я прийду до тебе. Онука Наталія каже, у їхній сім'ї вшановують пам'ять загиблих хвилиною мовчання, як сьогодні. І бачили, що деякі люди стояли і слухали. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що зараз такий період важкий для нашої країни. Грають мелодію «Шана», розповідає учасник муніципального естрадно-духового оркестру Віктор Іванов. Тут її виконують на трубі й барабані. Грається при похованні військовослужбовців, при покладанні вінків, розроблено статутом військово-оркестрової служби Міністерства оборони. Люди спочатку стають, дивляться, а потім вже більше з розумінням відносяться і вони розуміють, що це таке. Так, у Хмельницькому вшановують загиблих співвітчизників внаслідок збройної агресії Росії. Про це розповів начальник управління культури і туризму Артем Ромасюков. На символічному місці для усіх хмельничан на вулиці Проскурівській, де власне, ми вшановуємо усіх героїв російсько-української війни, героїв Небесної Сотні. Мета цієї безстрокової акції привернути увагу хмельничан до загальнодержавної хвилини мовчання. Артем Ромасюков каже, вшанування мелодією загиблих відбуватиметься щодня, окрім вихідних, до перемоги України у війні. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Життя в окупації та мілітаризація півострова, терор та переслідування наших співгромадян, спротив та перспективи деокупації. Ці та інші теми обговорюємо в проєкті «Кримське питання» в ефірі всіх місцевих каналів Суспільного мовника. Крим завжди на часі. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.